Вітаю, це «Чорне і біле» в ефірі «Західне» 24-го каналу. Життя кольорове, але правда не має відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні коротко і відверто говоримо про підсумки п'ятниці 25 червня у Львові. Фірма місцевого депутата від «Європейської солідарності» Олексія Різника забудує житлом і офісами територію біля стадіону «Україна». Дізнаємось, як нашим забудовникам вдається обходити генеральний план Львова. Залишився тиждень до скасування мораторію на продаж землі. Обговоримо, чи стануть українці заможнішими завдяки можливості купувати і продавати землю. А футбольний клуб «Карпати» втратив професійну ліцензію і продовжить змагатися в аматорському чемпіонаті. Однак на зміну старим «Карпатам» вже з'явилися нові. З'ясуємо деталі заплутаної історії. Ну, почнемо із надзвичайної новини. Екстремальна спека останніх двох днів у Львові закінчилась не менш екстремальним штормом. Шалена злива і вітер менш як за півгодини наробили стільки шкоди, що її досі підраховують, затоплені вулиці і під'їзди будинків. Вже нарахували більше як півсотні повалених дерев, зупинився громадський транспорт, сильний вітер ламав гілки, зносив паркани, смітники, тимчасові споруди, дорожні знаки. Матеріали з будов і дахи, все, що не було надійно закріплене, падало і летіло вулицями і на припарковані автомобілі. Раптові відімкнення електрики паралізували роботу багатьох офісів, торгових закладів, а ще зупиняли ліфти у багатоповерхівках. Навіть на будівлі ратуші пошкодило дах, а ще постраждав фасад Домініканського собору. Інформації про потерпілих людей, втім, наразі немає. Надзвичайники попереджають, що загроза раптових штормів у Західній Україні залишається актуальною і на завтра. У міській раді розпочав роботу оперативний штаб із ліквідації наслідків негоди. Комунальники вже виїхали на місця. Роботи, вочевидь, їм вистачить на всі довгі вихідні. Зараз вже працюють аварійні бригади стосовно розкрижування дерев, стосовно того, щоб оптимально швидко забрати дерева з проїжджої частини, там, де вони перегороджують рух транспорту. Крім того, виїхали бригади і очищають дощоприймачі від листя, від гілок. Також вийшли на місце, працюють управляючі компанії, обходять будинки, чи не підтопило десь часом і не зірвало дахи. І продовжуємо нашою постійною рубрикою «Хроніки забудови Львова». Сьогодні члени виконавчого комітету Львівської міської ради затвердили містобудівні умови на декілька дуже цікавих об'єктів. Перш за все, привертає увагу будівництво багатоповерхівок поруч зі стадіоном «Україна» на вулиці Липова алея і на межі зі Снопківським парком. Раніше на цьому місці ще з 90-х років працював непродовольчий ринок. За генеральним планом Львова, ця територія призначена для об'єктів спортивної інфраструктури поруч із футбольним стадіоном, однак у нового інвестора наміри зовсім інші. Фірма найбагатшого депутата міської ради, члена фракції «Європейська солідарність» Олексія Різника збудує 7 багатоповерхівок на ділянці площею майже 3 гектари. 2 будинки мають бути офісного чи комерційного призначення, а ще 5 – це буде саме житлова забудова. Висота становитиме від 5 до 9 поверхів. Серед громадських об'єктів на цій території планують збудувати спортивний комплекс із басейнами і дитячий садок для 80 дошкільнят. Рішення про це будівництво на сьогоднішньому виконкомі приймали під пильним наглядом головного інвестора Львова Григорія Козловського. Олексій Різник – це юрист і партнер Козловського, тому масштабна забудова на Липовій алеї – це фактично рідний проект для обох бізнесменів. Цікаво, що мер Львова Андрій Садовий був відсутній на засіданні, а позицію мерії висловлював головний архітектор Антон Коломійцев. Йому проект Козловського і Різника подобається. Він відповідає детальному плану території, затвердженій сесією міської ради. Це середовище, воно є мультифункційним. Тут немає суто житлового комплексу, тут немає суто громадського комплексу, тут є мікс. Липова алея, направду, залишиться липовою. Там будуть прекрасні хідники, велодоріжки. Це важливо розуміти для мешканців цілого району, що комфорт пересування, наприклад, до того самого зупинки трамваю на вулиці Панаса Мирного, на вулиці Червоної Калини, вона буде зручним, тому що там навіть запропоновано зробити такі сходи, щоб не йти серпантином вздовж автомобільної дороги. Наміри інвесторів із часом справді змінилися, стали більш цивілізованими. 2 роки тому вони взагалі планували 11 багатоповерхівок на цьому місці, тепер їх стало 7.
Однак генеральний план міста все одно порушено. Зробили це за допомогою процедури затвердження детального плану території. Цей документ дозволив змінити зонінг ділянок для забудови. І тепер там можна будувати житло. Відбулося це завдяки голосуванню депутатів Львівської міської ради ще наприкінці лютого цього року. За майбутню забудову тоді проголосувало 49 депутатів. Це майже у повному складі фракції Європейської солідарності, Свободи. Повністю вся варта, весь голос, підкреслюю, весь голос тоді проголосував в інтересах бізнесу групи Козловського. І ще 6 депутатів від самопомочі теж тоді були за. А тепер виконком зробив другий крок, затвердивши містобудівні умови і обмеження. Цікаво, що ані в лютому після голосування в міській раді, ані сьогодні я не побачив реакції одного із керівників партії «Європейська солідарність» Олега Синютки, який минулого року перед виборами рішуче виступав проти забудови Львова, обіцяв оголосити мораторій на рік, а тепер його ж соратники і спонсори забудовують територію біля стадіону, а Синютка мовчить. Дивина та й годі. І ще 2 стратегічні проекти, будівництво яких затвердили сьогодні в мерії. Це школа мистецтва із концертним залом на вулиці Личаківській, 105, і ресторан «Макдональдс» на Сихові на проспекті Червоної Килини. Вгадайте, який з цих об'єктів збудують швидше. «Макдональдс» на Сихові стане 7-м рестораном цієї міжнародної мережі у Львові і першим у цьому найбільшому районі міста. Його збудують поруч із супермаркетом «Арсен». Ресторан матиме 2 поверхи, загальну площу майже 600 квадратних метрів. Ну а школа мистецтв на Личаківській – це такий амбіційний, дорогий задум, для втілення якого місто планує залучати закордонних партнерів. Минулого року найкращий проект обрали на всеукраїнському архітектурному конкурсі. Переможцями стали львівські архітектори під керівництвом Дмитра Сорокевича. Однак депутати Львівської міської ради вирішили, що оскільки на будівництво школи в бюджеті грошей нема, то можна не виділяти коштів навіть на розробку документації. Це питання на початку року вилучили із бюджету розвитку, і тоді мер Львова заявив, що місто буде шукати інвестиційних партнерів за кордоном. І кожне будівництво починається із вирішення земельних питань. В цьому випадку земля вже давно є ресурсом і товаром, який можна отримати у приватну власність. А менш як за тиждень від 1 липня вступає в дію закон про ринок землі для ведення сільського господарства. Навколо нього досі багато політичних дебатів в телевізійних ефірах, але це вже не має особливого значення. До завершення мораторію на продаж землі залишаються лічені дні. Нагадаємо собі важливі норми цього закону. Отож, від 1 липня мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення перестане діяти. І ще 2,5 роки буде чинним обмеження на продаж більше як 100 гектарів в одні руки. Купувати землю зможуть лише фізичні особи. І лише від початку 2024 року одна людина зможе придбати вже до 10 тисяч гектарів. Тоді ж право купувати землю отримають і юридичні особи. Іноземці не мають наразі права на купівлю землі в Україні. Це питання мають винести на всенародний референдум. Заборона на купівлю землі залишається і для іноземних, і офшорних компаній. А чи стануть наші громадяни заможнішими від права продавати і купувати землю, ми зараз запитаємо в нашій студії у фахівця із земельного права, юриста Ярослава Мандрука. Доброго вечора, Ярославе. Радий вас бачити в нашій студії. Отож, довго ми йшли до прийняття цього закону. Минулого року нарешті він з криками під протести все-таки був проголосований в парламенті і от-от має вступити в дію. Як ви вважаєте, це позитивний крок для українського суспільства, для нашої економіки чи ні? Доброго вечора, Андрію. Доброго вечора, шановні глядачі. На це питання досить важко сказати однозначно так чи ні, оскільки дане законодавство, воно є недосконале, як і частина чи більшість законодавства у нас в Україні. Хочу коротко нагадати взагалі про земельну реформу, як вона у нас відбувалася в Україні, оскільки в радянські часи приватної власності на землю не було. Починаючи від 15 березня 1991 року, фактично була розпочата так звана земельна реформа, яка успішно триває і на тепер. Тоді було вирішено, що для того, щоб ефективно функціонував ринок і ефективно використовувалася земля, її потрібно віддати або в приватну, або тоді так існувала, починаючи з 1992 року, колективна власність. Як ми побачили, на жаль,
наслідки цієї діяльності були досить негативні, що ми бачимо зараз, що фактично немає якогось дрібного фермерства, на яке би можна було покластися, і які би були і рушіями цього, у цій сфері. І зараз пропонується відкрити, а до цього моменту, фактично до 1 липня 2021 року, в Україні діяв мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ну, існувало таке поняття, як паї. Тобто люди здавали в оренду великому фермерському якомусь господарству свої землі, наділи, які вони не могли продати, але там за декілька мішків зерна цей фермер обробляв, відповідно, чужу землю. Саме так. Оскільки, на мою думку, це було, ця норма є дискримінаційна, тому що Конституція України передбачає, що кожен має право вільно розпоряджатися своєю власністю. В частині тому, що громадянам надано право відчужувати свої земельні ділянки, на мою думку, в даному випадку йдеться виключно про позитив, тому що люди повинні мати право розпоряджатися своїм майном. Ну, найбільша така критика, яка лунала від популістичних політиків, там Ляшка, Тимошенко і так далі, що обберуть до нитки наших людей, тобто скуплять в них відразу. Зараз можна по 100 гектарів купувати в одні руки, ну, наберуть підставних осіб і, відповідно, будуть по селах їздити, скуповувати всі ці паї в людей. А люди і так бідні, то залюбки продадуть, не дочекавшись зростання, формування ринкової ціни іншої, вищої. Це є підстава побоюватися, що це такі страшилки для людей? Ну, важко сказати, як буде зараз працювати ринок, оскільки для того, щоб він ефективно запрацював, держава, законодавець передумав декілька обмежень, щоб не трапилося так, як ви говорите. Чому? Тому що для того, щоб придбати земельну ділянку, потрібно буде довести, ця людина, яка захоче придбати, повинна буде довести законність походження своїх коштів. Тобто, знову ж таки, підставних осіб буде досить важко залучити під цю скупку. Наступне – це обмеження кількості. Тобто, як ви вже говорили, це до 100 гектарів в одні руки. На мою думку, це хороша практика, оскільки, проаналізувавши законодавство і практику фактично ведення фермерства за кордоном, зокрема в Європі, ми бачимо, що, наприклад, в Німеччині від 60 до 70% усіх фермерських господарств, які володіють усією землею, це дрібні фермери, які володіють від 5 до 50 гектарів. Тобто в даному випадку ми говоримо про 100 гектарів більш ніж досить для формування для невеличкого фермера, для досить нормального фермерського господарства абсолютно досить. Але, як ви також згадували про це, це з 1 липня вступає в дію тільки перша частина відкриття ринку земель сільськогосподарського призначення. З 1 січня 2024 року вступає в дію друга частина, яка передбачає, що вже можна буде придбавати до 10 тисяч гектарів. І це, на мою думку, є завелика кількість, яка може бути перебувати у одного власника. Але хтось, очевидно, таку норму пролобіював. Це на користь великих агрохолдингів прийняли, чи на користь когось іншого. Хто міг би бути зацікавлений саме в таких змінах до закону? Ну, скоріш за все, це мають бути якісь великі агрохолдинги, це люди, яких можуть бути велика кількість грошей, щоб зібрати такий великий земельний банк. Чому саме 10 тисяч? Я ніде не знайшов такого обґрунтування. Цифра красива, але законодавець чомусь не пояснює, чому саме така цифра, а не 100 тисяч, наприклад. Ну, а в європейських країнах немає таких величезних наділів по 10 тисяч. Там законодавство обмежує, чи немає? Це залежить від країн. Тобто кожна країна Європи, хоча Європа в нас фактично старається уніфікувати законодавство, але саме земельне законодавство, воно досить відрізняється. Зокрема, в Хорватії тільки громадяни Хорватії мають право купляти землю. Знову ж таки, говорячи про Нідерланди, там можуть купляти будь-хто, але ціна земельної ділянки там в орієнтовно 50-60 тисяч євро за один гектар. Тобто ціни сільськогосподарського призначення. Так, сільськогосподарського призначення, так. Ну, Нідерланди маленькі, в них земля взагалі на вагу золота, а ми звикли, хоча й не володіємо своєю землею досі, до 1 липня не будемо володіти, але звикли, що землі в нас просто
безрозмірний якийсь запас, і ми головна житниця Європи і так далі. І ніколи, попри те, що земля була таким стратегічним ресурсом для українців, ніколи неї не дорожили, бо не були власниками, очевидно. Тобто я розумію, що законодавство різних країн Європи, воно відрізняється суттєво ще й через географічні і історичні обставини, де була приватна власність, де не було. Можливо, Польщу можна порівняти з нами, це найближча країна, сусіди наші, доволі велика за розмірами, теж пережила соціалізм. Там є якісь запобіжники, чи досліджували ви це питання? Краще я би порівняв країни Прибалтики, тому що, наприклад, в нас є дві країни – Латвія і Литва. І, наприклад, в Латвії, коли почалася земельна реформа, тобто в них зараз в Латвії найдешевша земля взагалі у Європі. Тобто вона фактично десь в районі там 1600 і 2000 євро за гектар. За гектар. Так. Угу. Відповідно, ці країни, вони, ну, тобто, про що це може говорити? Що відкриття самого ринку землі не завжди призводить до, не завжди призводить до підвищення, до зростання ціни. А в Україні до 2024 року, зокрема, діятиме норма, що не нижче, чим нормативна грошова оцінка, буде продаватися земля. Ну, але це ж відомо, що нормативна грошова оцінка від ринкової суттєво відрізняється. Ми навіть коли продаємо землю під забудову, там в когось якесь подвір'я, і приватний власник продає 6 соток під забудову, то одна ціна може бути по документах офіційна, нормативна грошова оцінка від експерта, а інша йде в кишеню, значно вища ціна, земля відрізняється в кожному населеному пункті і так далі. Ну, і є такий тіньовий ринок, насправді, сформований. Це не зовсім так. Є нормативна грошова оцінка, є експертна оцінка, про яку ви говорили, тобто це оцінка, не нижче якої має продаватися земельна ділянка, але є ще цивільне право, яке передбачає, що покупець і продавець самі домовляються про ту ціну, яку вони вважають за доцільну. Тобто вона може бути вища, чим нормативна грошова, чим експертна оцінка. Якщо нижча, тоді просто це робиться для того, щоб держава отримала відповідні податки не нижчі, чим відповідно експертна оцінка даної земельної ділянки. І знову ж таки хочу нагадати, що, наприклад, ринок землі, він вже давно існував, і він існує в нас. Проте в нас не було, не продавалося і не куплялися землі саме сільськогосподарського призначення. Люди можуть у вільному доступі придбати землі під садівництво, можуть придбати землі під особливо житлове, особисте житлове будівництво, під гаражництво, тобто різні цільового призначення. Чи варто державі продавати землю, саме державі, як власнику, продавати землю під сільське господарство товарного виробництва? Це дуже дискусійне питання, оскільки в нас в Україні є, на мою думку, дуже хороший такий інститут, як право оренди землі. Тобто держава може, чи держава навпаки зараз передала фактично, згідно законодавства, закону 2194, передала майже усі земельні ділянки, які не потрібні їй для підтримання свого функціонування, зокрема Міністерства оборони і так далі, передала органам місцевого самоврядування. І тепер органи місцевого самоврядування будуть приймати рішення щодо продажу, зокрема, і права оренди. Ось це, на мою думку, дуже хороший механізм, оскільки якщо ціна буде там 10 чи 12%, до максимум 12% від нормативно-грошової оцінки, тобто фактично за декілька років ми можемо отримати, орган місцевого самоврядування може отримати ту суму, яку би він отримав, якщо б ця земельна ділянка була продана у власність. Тобто і після цього, звичайно ж, вони нічого не отримують, якщо вони вже продали у власність. Тому, на мою думку, варто розвивати саме право оренди, а не в громадах. Саме так. Якщо підсумовуючи, приватні власники на свій розсуд можуть продавати чи зараз, чи пізніше свою землю, яка їм належить, а громади, їм ви рекомендуєте, власне, в оренду віддавати цю землю і отримувати довготривалий прибуток. Саме так, пане Андрію. Дуже вам дякую за цю розмову, Ярославе. Ми спілкувалися із фахівцем із земельного права, юристом Ярославом Андруком, про особливості функціонування вже майбутнього ринку землі в Україні. З наступного тижня мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення буде скасовано. Всі зможуть продати чи купити собі ділянку під фермерське господарство. І перейдемо до останньої теми цього випуску. Поговоримо трохи про спорт, про саме славний клуб «Карпати», футбольний, який далі лихоманить. Футбольна гордість Львова.
команда «Карпати» не буде виступати у професійній лізі з наступного сезону. Але в місті вже з'явилися другі «Карпати», які таки отримали атестат у другу лігу. Тобто футбольних команд під назвою «Карпати» у Львові тепер буде аж дві. Дві – це, напевно, краще, ніж одна, хоча не всі вболівальники з цим погодяться. І при тому жодна з цих команд наразі на кубок чи на медалі чемпіонату не претендує. Минулого року «Карпати» через відсутність грошей не дограли чемпіонату прем'єр-лізі. Останній сезон провели вони у другій лізі, але тепер не отримали навіть атестацію на професійну діяльність, втратили свій професійний статус. Команда, власником якої є Олег Смалійчук, далі буде грати вже в аматорському чемпіонаті до якихось кращих часів. Але святе місце не буває порожнім, і на місце Карпат прийшли інші львівські Карпати, які зареєстрували менше року тому. Фінансує цей проект бізнесмен Володимир Матківський, який займається виробництвом цукру. А директорами клубу стали легенди Карпат Степан Юрчишин і Андрій Тлумак. Яку з двох команд будуть підтримувати вболівальники? Нову з професійним статусом чи стару, яка опинилася в любителях, наразі сказати важко. Ми ж пройшли процедуру входження в другу лігу. Ми грали минулого року в аматорах, з'явились на аматорів і все з нуля. І, скажімо так, пройшли атестацію. Різні люди працюють, колишні карпатівці. Так що нас ветерани підтримують, нас дуже багато в місті людей підтримувало. Чи узгоджували ви свої дії зі Смалійчуком? Ми не маємо до нього ніякого відношення. В професійному футболі Карпати Львів тільки одна команда, це і наша. І це всі новини на сьогодні. Ми зустрінемося вже після 3 днів вихідних. Ви дивились «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік.